3-й міжнародний фестиваль «Світла» під патронатом Одеського міського голови Геннадія Труханова напередодні Різдва розкриє завісу магії технологій та створить святковий настрій. Неймовірне відкриття з піротехнічним шоу. Велетенська світлова маріонетка. Барви світла по всьому місту. Драйв та чарівна атмосфера чекатимуть на вас протягом фестиваля з 23 по 25 грудня. Початок о 19 та 20 годині. Вхід вільний. Генеральний партнер «Сіті Центр».